Це та сама дев'ятиповерхівка, де винаймала житло родина, мати Ірина, її співмешканець та донечка Марійка. 17 березня мати дівчинки була на роботі, а дитина залишилась вдома. Сусідка Ганна Лозовська розповіла, близько 17 години почула гучний крик дитини. Крик був, і так три рази. Раз, а тоді на секундочку замовкає, а потім оп'ять і оп'ять. Закричала дитинка, і може минут через 10. А може, навіть і раніше, скоро під'їхала. Ось на цьому місці, куди сьогодні дідусь Марійки приніс квіти і знайшли тіло мертвої дитини. Сусіди родини пригадують дівчинку як життєрадісну дитину. Так, бачив, така небольшая, жива дівчинка. Так, я знав цю дівчинку. Така невеличка, жива дитина. Красива така. Родина винаймала тут житло. Дівчинка влітку тут бігала у нас на подвір'ї. Місцевий житель Анатолій каже, особисто не був свідком події, але від сусідів почув ймовірну причину трагедії. Чоловік, співмешканець, поки жінка була на роботі, викинув дитину з вікна. Сусід буває такий. Це припущення сусідів у поліції не підтверджують. За попередньою версією слідства, це нещасний випадок, але поки справу кваліфікують як умисне вбивство. Попередня причина смерті – падіння з висоти власної квартири, яка розташована на 9-му поверсі багатоповерхівки. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Альона Наталуха, Герман Дубінін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.